У суботу, 21 березня, в приміщенні загальноосвітньої школи номер 2 відбувся 8-й чемпіонат Житомирського обласного представництва Японської асоціації карате. Це був клубний чемпіонат, в якому взяло участь більше 100 спортсменів тренера Володимира Зеленова. Переможці цього чемпіонату візьмуть участь в міжнародних змаганнях, які відбудуться в Мінську на початку квітня. Ближайшие соревнования наши – это Минские международные соревнования, потом международные соревнования во Львове в мае, также в сентябре Кубок Европы в Берлине и чемпионат Украины в Николаеве. Соревнования проходят на хорошем уровне. На офіційному відкритті змагань Володимир Зеленов відзначив кращих спортсменів, які вибороли найбільше медалей та проявили себе на чемпіонатах України і на міжнародних турнірах цього року. Чемпіонат проходив за повноконтактною версією GKA та Богу Будо. Наймолодшому учаснику було 5 років, а найстаршому – 19. В подальшому на спортсменів чекає ще чимало змагань.